Так, між Олександрією та Поліссям уже встигло вклинитися. Один колектив – це донецький «Шахтар», який вчора здобув перемогу над одеським «Чорноморцем», але за втраченими балами житомиряни все-таки знаходяться вище. Власне, чинного чемпіона уже згаданих гірників у цьому сезоні обіграли і Олександрія, і Полісся. Тому, звісно, ставки перед цим матчем надзвичайно високі. Це ми бачимо із зосереджених облич футболістів обох клубів. Власне, на газоні стадіону «Ніка» з'являються обидва колективи. Є деякі несподіванки у стартових складах, але із учасниками цього поєдинку ми познайомимося трішки згодом. Національної збірної України Олександр Назаренко та Олексій Гуцуляк, які перебувають серед найкращих бомбардирів УПЛ, тут ще й оборонці, які досить активно до атаки підключаються. Артем Смоляков, Богдан Михайличенко. Олександрія – це більше про атаки через центральну зону. Це більше про вертикальність та ефективність. Зараз момент, і м'яч не перетинає сітку. Не перетинає лінію воріт, і Шабанов, господи. Ось це так момент в Артема Шабанова. Тільки-но ми заговорили про ці стандарти. Зараз удар! Невеличка паніка біля воріт Олега Кудрика. Ну, але давайте переглянемо на повторі, чи дійсно м'яч там не перетнув лінію воріт. Тут ціла серія рикошетів, і Шабанов. Шабанов пробуває з меж боротарського майданчика. Відразу апеляції до арбітра. Чи не перетнув м'яч лінії? От тільки-но ми заговорили про цю статистику голів після стандартів. От найближчі переслідувачі Олександрії за цим показником – це Полісся, Карпати, Зоря та Кривбас, які забили по три м'ячі. Я зараз навіть не заздрю. Вар-арбітрам Роману Блаватському та Олександру Кальонову, вони переглядають цей епізод, і схоже, що все-таки гол не зараховано, там м'яч не перетнув лінію воріт, на думку вар-арбітрів. Подача на ближню стійку, скидка далі, і там Сарапі опиняється на дальній стійці. Намагався переправити м'яч у ворота, але у сітку лише із зовнішнього боку влучає Едуард Сарапій. Свій небезпечний момент після стандарту команда Імада Ашура теж створює. Відзначаємо класну подачу від Лєднєва. Лєднєв закручував на ближню стійку, там рикошет відбувся. Далі Сарапій встигає на дальній стійці. Можна грати, показує Шандор. Мишньов прострілює м'яч, відскочив до Джевані. Знову рикошет, удар від Безери. Удар повз ворота. Дещо сумбурно виник цей момент, але це ще один гольовий шанс для господарів, для підопічних Руслана Ротаня. Безера дійсно спромігся зіграти на випередження проти Смолякова, проти представника молодіжної збірної України, але Безера з близької відстані не зумів переправити м'яч у ворота. Шабанов. І знову пресинг від Пайшау. А зараз яка помилка? Помилка від Івана Калюжного. Лєднєв перехопив. Лєднєв удар. І після мінімального рикошету спокійно забирає м'яч до рук Георгій Єрмаков. Ось, власне, і високий пресинг від Полісся. Не вперше в такий тиск команда Імада Ашура вмикається сьогодні. Але, здається, чи не вперше це призводить до настільки високого повернення м'яча. Ось другий кутовий. Перший ми пригадуємо, чим завершився. Ударом Шабанова, і там навіть арбітрам ВАР довелося втручатися, переглядати момент. Зараз Кудрик невпевнено на виході, але Крушинський вибив за межі штрафного майданчика. Є розіграш стандарту і подача на дальню стійку. Тут все ж таки Кудрик зіграв не зовсім впевнено, але порівняти шумову підтримку, хто все ж таки гучніший. Звісно, що вболівальників Олександрії більше. Але в плані організованості тут можуть бути деякі питання. Ну, а тим часом бачимо, як Єрмаков. Наскільки ж впевнено людина працює під пресингом. Певне незадоволення. Здається, саме з лави запасних Олександрії. Тут Імад Ашур теж спілкується. Просто блискуче зіграв Єрмаков. Неймовірно холоднокровно. Це дійсно потрапить до хайлайтів нашого протистояння. Якихось особливих загострень у першому таймі від Безери ми не побачили. Зараз Безера. Безера виконує простріли. І Кудрик на кутовий переводить. Ось такий стандарт на початку другого тайму заробляють підопічні Руслана Ротаня саме після швидкісного прориву Безери. Лєднєв. Передача до штрафного. Пайшау пропускає. Але Крушинський тут не встигає до м'яча. Хапається за голову Борис Крушинський.
але якихось інших особливих дивідендів гості не отримували зі свого пресингу. Зараз Пайшау. Пайшау втікає від суперника. Пайшау. І далі Шабанов працює проти свого візаві. Шабанов вибиває м'яч з-під ніг у Пайшау. Пайшау, ух ти. А Пайшау показує, що йому потрібна заміна. От, вочевидь, не такого початку другого тайму очікував Імад Ашур. Звісно, у запасі є ким замінити Пайшау. Пайшау тут зумів виграти і забіг, і силову дуель із Кампушем. Але от далі Шабанов зіграв чисто у м'яч. Пайшау тримається за задню поверхню стегна, здається. Можливо, якраз під час цього ривка потягнув задню поверхню стегна. Така неприємна травма. 20-річний бразилець дебютує у першій команді Полісся. Зараз момент у Гуцуляка. Вендел! Ух ти! Першим же ударом, першим же дотиком міг забивати Вендел. Просто дебют мрії міг скластися для молодого бразильця. Так, Вендел виступав за другу команду Полісся, яка представляє другу лігу України. Але зараз в атаці Олександрія. Джевані, Джевані з лівої, рикошет! Ух ти! А Кудрик ледь не отримав м'яч за комірець. Там рикошет дуже небезпечним був. Далі ще й наткнувся на стійку власних воріт Олег Кудрик. В запасі є Євгеній Волинець, але мені здається, що без нагальної потреби навряд чи Імад Ашур буде випускати свого основного кіпера. І, до речі, перша заміна саме зараз відбувається. Дмитро Мишньов залишає межі поля. І замість нього з'являється Євген Смирний. Козак та Джевані теж поступаються своїм місцем на полі. І, зокрема, Кирило Ковалець та Олександр Біляєв. Смирний, Ковалець та Біляєв. Переведення праворуч на Безеру. Кравченко подачу виконує. Зараз скидка, Філіпов. Немає поки що удару. Калюжний пробиває. Серія рикошетів Безера перед воротами. І Смоляков все-таки вибиває м'яч за межі поля. Пролунав сигнал арбітра. Можливо, офсайд там був. Так, показують нам лайнсмена. Ну і схоже, що все-таки кутового не буде. І саме положення поза грою було зафіксовано. М'яч відскочив до Безери. Давайте дивитися. Ну а зараз Безера набирає швидкість. Ось таких швидкісних проходів від Безера ми сьогодні майже не бачили. Безера встояв на ногах. Безера віддає на партнера. Удар! 1-0! Це Смирний! Ось це так розв'язка. І що зробив у цій атаці Безера? Скільки він протягнув м'яч? 50-60 метрів. На ньому фолили, але він встояв на ногах і віддає чергову результативну передачу. Третій асист в УПЛ виконує Безера. Ну а далі? Далі, звісно ж, потрібно відзначати і завершення. Смирний теж розібрався дуже майстерно. Спрацювала заміна від Руслана Ротаня. 1-0, 83-я хвилина. Зараз в атаці Полісся. Передача на Вендела. Вендел! Вендел не забиває. Тут питання по офсайду, звісно, залишаються. Але, схоже, лайнсмен не запалив прапорець. І Вендел отримує другий момент після виходу на заміну. Дебютний матч для 20-річного бразильця, але він не реалізовує свій шанс. Знову Назаренко з м'ячем. Назаренко, простріл! Вендел спробував зіграти на випередження. Апеляції щодо гри рукою. Але от після таких апеляцій відразу з'являються деякі флешбеки із уже згаданого матчу Олександрії та Руху. Зараз передача відбувається. От. Чим саме зіграв Кампуш? До речі, знову Кампуш, як і в матчі проти Руху. В епіцентрі уваги, здається, в руку м'яч влучає. Здається, м'яч влучає в руку. Давайте ще раз дивитися. Ну, з цього ракурсу важко зрозуміти. З-за спини. В
все, вар-арбітри перевірили. Ні, там все ж таки не пенальті. Але цей епізод, я впевнений, ще довго обговорюватимуть. Подача відбувається. Удар! Там навіть Кудрик прибіг у штрафний майданчик. Удар у виконанні Мустафаєва, але Єрмаков справляється. Удар не сильний і не складний для голкіпера Олександрії. Смирний. І зрештою від Сарап'я м'яч виходить за межі поля. І на цьому все. Лунає фінальний свисток від Олександра Шандра. І божевільна радість лави запасних Олександрії. Так, у центральному матчі 12-го туру, у матчі двох головних відкриттів цього сезону в УПЛ перемагає саме команда Руслана Ротаня. Євген Смирний приносить на 83-й хвилині перемогу своїй команді, а разом з тим і одноосібну першу сходинку у турнірній таблиці в режимі онлайн. Так, Руслан Ротань уже обіймається із такими маленькими уболівальниками Олександрії. Смирний теж приймає вітання. Але потрібно ще й ці вітання адресувати Безері. Безера, який протягнув м'яч через більш ніж пів поля, який організував цей гол, який віддав результативну передачу, мені здається, теж заслуговує на всілякі компліменти. Так, Олександрія продовжує свою безпрограшну серію до 16 матчів.